Пара Тетяни та Андрія – перша, яка сьогодні скористалась послугою «Шлюб за добу». Наречена розповідає, заміж виходить удруге, і цього разу з нареченим вирішили обійтись без пишного святкування. Найважливіше те, що я зустріла людину, з якою хочу прожити до кінця. Тому, ну, чесно, свадьба мені не цікава. Мені просто цікаво, щоб ми були чоловіком і дружиною саме з цією людиною. За свідка на весіллі донька Тетяни – Віра. Коли Андрій робив пропозицію моїй мамі, це, напевно, було так хвилююче, а зараз це взагалі для мене свято найголовніше, напевно, те, що було за моє життя. Весільна церемонія відбувається у приміщенні міського центрального стадіону. А тепер вітайте один одного, як подружжя. Підтримайте обласнови. Донька Віра вітає батьків, чоловік Тетяни говорить. Дуже щасливі. Так. Дякую. А це Інна Чернова та Богдан Прадон – пара, яка теж вирішила скористатись послугою «Шлюб за добу». Інна говорить, весілля планували спонтанно. До відділу реєстрації актів цивільного стану звернулися тиждень тому та розповідає, чому обрали саме цю дату. Чому саме вирішили одружитися в цей день? Тому що сьогодні 10 років, як ми разом. Саме 10 років тому Богдан запросив мене на перше побачення. І з того часу все почалося. Наречений Богдан говорить, сьогодні трішки хвилюється. Та додає, що теж хотів одружитися саме 14 лютого. Ми вирішили спонтанно і мало часу оставалося до 14 лютого. І так, шукали усіякі можливості. Після весільної церемонії друзі та родичі вітають молодят, мати Інни говорить за доньку рада. Я дуже рада, що моя доця вибрала мужнього, хорошого, красивого чоловіка, яка буде як за кам'яною стіною. Начальник відділу РАЦСу в Черкаській області Олексій Кулішов розповів, така послуга як «Шлюб за добу» в Черкасах діє 5-й рік поспіль. Додає, цьогоріч кількість пар, що бажає одружитися саме 14 лютого, менше, ніж торік. У 2018 році, наприклад, 75 пар одружувалось, в 2019 році трішки менше, в 2020 році менше. Це навіть, ну, мабуть, сприяє, що 2020 рік – це високосний рік. Олексій Кулішов говорить, на святкові дні та на звичайні дати кількість охочих побратися зростає. Ми досліджували, наприклад, в 18-му році одружилась, як я казав, 75 пар, і з них тільки одна пара розлучилася. 07.07.2007 року, 08.08.2008 року одружувались пари, і вони, ну, не розлучились. Тетяна Рева, Тамас Грозія, новини на Суспільному, Черкаси.